Опалювальний сезон 2010-2011 років добігає кінця. Цього разу він розпочався дещо раніше, ніж зазвичай – 5 жовтня. У районах Рівненщини він вже завершений. Що стосується обласного центру, то тут батареї в квартирах стануть холодними з дня на день. Рівняни, незважаючи на холодну зиму, на якість теплопостачання не скаржаться. Задоволена я, допустимо. Добре гріли. І ще сьогодні гріють. Що я хочу сказати, щоб воду не забрали гарячу. Як перестануть вони палити, то щоб була гаряча вода. Ще я живу в Малосімеці. Такий будинок насправді дуже давно не ремонтувався, але стосовно опалення, то проблем у мене не було. І гаряча вода, слухаючи своїх друзів, які постійно там жалілися, що в них недостатня гаряча вода, в мене просто кип'яток. Сезон і справді пройшов добре, погоджуються комунальники. Серйозних проблем не виникало, а ті, що з'являлись, вирішувались в робочому порядку. Відтак споживачі особливих незручностей не відчули. Я за проведену роботу по проведенню осінньо-зимового періоду хочу всім щиро подякувати. Єдина і вже традиційна проблема – розрахунки за спожитий газ. Цього року Рівненщина спожила блакитного палива на 215 мільйонів гривень, а розрахувала стрічки більше, ніж за половину. Нарешті наросла пеня, і нині область заборгувала вже 135 мільйонів. При цьому, за словами фахівців, на фоні держави задніх ми не пасем. Згідно з рейтинговими оцінками ДК «Газ України», за рівнем цих розрахунків Рівненщина знаходиться на 6-му місці з 27 регіонів України. Усунути борг Рівненщина має до кінця місяця. Тим часом обласне керівництво вже дало завдання районам по підготовці нового опалювального періоду. Всі обрахунки необхідно зробити до початку літа. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».